Кременчужанин Дмитро кілька років страждав від болю в меніску. Останнім часом ситуація стала критичною, і він, каже, наважився на операцію. Прекрасно чувствую. Уже хожу, не хромаю з суботи. Ну, буквально 48 часов і вже нормально ходив, не хромаю. Позбавили болю Дмитра за допомогою новопридбаної укомплектованої атроскопічної стійки в обласній лікарні імені Скліфосовського. Її купили через систему «Прозоро» майже за 3 мільйони гривень. Оперування на новому обладнанні скорочує реабілітаційний період із 2 тижнів до 5 днів. Призначено для виконання оперативних втручань на суглобах. По-перше, це колінний суглоб, але також дозволяє виконувати втручання і на інших суглобах. Значить, за допомогою неї робляться ці операції малоінвазивно. Це дозволяє значно зменшити реабілітаційний період пацієнта. Також в обласній лікарні запрацювали 2 дизельні генератори, які в аварійній ситуації забезпечуватимуть живлення хірургічного та дитячого корпусів і поліклінічного відділення. Стоїть обладнання і ремонт до 3 мільйонів гривень. Всю лікарню не беремо, ми не плануємо на наступний рік. Соматичний корпус – це в першу чергу перша категорія живлення, необхідна для відділення реанімації, інтенсивної терапії. Це головна умова. Потужність одного генератора – 140 кВт. Він може працювати до 17 годин. Раніше у корпусі обходилися генератором, який забезпечував лише аварійне освітлення. Щотчик працює за рахунок першого ввода, це щотчик на другий ввод. Якщо пропадає і живлення на другому вводі, включається дизель-генератор. Свіжий ремонт зробили в обласному онкологічному диспансері, який давно цього потребував. У 2016-му з обласного бюджету на ці потреби виділили 2,5 мільйони гривень. На понад 1 мільйон 100 тисяч купили медичне обладнання, а ще перезарядили гамма-терапевтичний апарат. Він може працювати в ротаційних режимах, особливість те, що рулівка, радіаційна рулівка може повертатися до 360 градусів. І обладнаний сучасними системою центрації опромінення. Цьогоріч перевозити із пологових будинків довелося близько 250 новонароджених із проблемами зі здоров'ям. Для цих потреб обласна дитяча лікарня відтепер матиме новий реанімобіль вартістю понад 3 мільйони гривень. Він обладнаний сучасною апаратурою, завдяки якій дитині ще у швидкій можна надати необхідну допомогу. Дозволяє транспортувати новонароджену дитину з любою вагою з пологового залу до будь-якої точки нашої держави. Там сучасний інкубатор производства Сполучених Штатів Америки, сучасна дихально-транспортний апарат ШВЛ. В обласній дитячій лікарні реконструюють і переобладнують реанімаційне відділення з блоком для новонароджених. У 2017 році на це виділять понад 4,5 мільйони, при потребі майже 10 мільйонів. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.